Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Гарна лялька завжди прикраса інтер'єру, і особливо, якщо вона виконана в такому авторському стилі, який пропонує наша гостя, перша гостя, це Олена Сіряченко, майстриня, яка неймовірно підготувалася. Ми бачимо таку кількість ляльок, тут вони цікаві, вони і мальовані, і шиті, і є вишивки, елементи. Ну, тобто ми сьогодні просто пірнемо в те різмаїття ляльок і побачимо, наскільки ж можуть бути вони цікавими, особливими. І, можливо, хтось так надихнеться, що теж створить отаку ляльку у себе вдома. Отож, раді вас бачити, раді вітати у нашій студії, пані Олено. Дякую. І дякуємо, що прийшли, і прийшли не самі, а ще й принесли таку чудову кількість цих гарних ляльок. Отож, ляльки – це ваше хобі таке, так? Чи це вже основа вашого життя? Так, це хобі, але можна сказати, вже й основа мого життя. Тому що я вже не можу без них жити. У мене основна робота, я вчитель образотворчого мистецтва в гімназії на Московській, номер 14. Але ввечері це вже, ну, як ритуал. Це неможливо. Одна лялька да. виходить так за вечір? Чи ні? Ні. Вона народжується довго. Її треба винашувати, як дитину. У вас дуже колоритні ляльки, і кожна лялька, вона відображає якийсь характер, відображає людину з її звичками. Якщо це тварина, то в неї такі очі чудові. Ну, от, наприклад, ось цей морячок, чи хто? Це хто такий, він такий? Це в мене такий чолов'яга з бані. Це чолов'яга, да. Це чолов'яга такий да. сидить там, можливо, да. щось і в нього риба, в капцях. Пиво. Тут ось риба трошки не видно, ось так. А, не риба гри, з да. пивом у нього. Риба в нього, пиво. Ну, яке ж баня без пива і без риби. Слухайте, так. він такий цікавий. Ми зразу на нього звернули увагу, тому що він настільки колоритний, він відповідає, мабуть, тому зібраному образу, який може бути серед усіх чоловіків, так, які так, переважно так. ходять до бані, п'ють там пиво, їдять рибу. Ну, класний так, я просто хочу одну хвилинку сказати. Я ось була у нас День міста Новомосковська і була на ярмарку. Іде одна жіночка і зупинилась, дивиться і каже, та це ж мій чоловік. Так, от впізнала свого. Да, да. Насправді, не лише ось такі є люди, так, є ще янголи. Так, ось це така лісова фея, це такий янгол, це весняний, літній, це лісова фея, в нього такий пташечка. Це, що все відповідає ну, лісу. Крила розмальовані у листячках, і пташечка також розмальована. Це акрилова фарба, яка не розмивається, не стирається, така для ткані. Але ж ми бачимо, скільки тут є всього. Тут і ветинанки, да. і елементи такого гарного декору, стрічки використовуєте, і легку тканину, і так. цупку, да. і основа да. така ми бачимо. Бачимо, що тут волосечко, як справжнє. Насправді, дуже багато роботи, дуже. Зробити не лише основу треба, ще надати їй образ кожній ляльці, щоб так. кожна лялька відповідала тій задумці, тому стилю, який ви їй зробили. Щоб воно все було притаманне так, їй. Так. Справді видно, що це ліс, що це щось таке вже дивовижне, це не справжня людина, а щось тут іще є таке. Чудеса присутні, да, так, в цій лялці. І ось є такий ще ангел, я можу показати. От дивіться, ангел ангелу є. Зовсім, да, зовсім різний. А мені здається, він на вас схож. От мені так всі кажуть. Всі кажуть, так? Мені так всі кажуть. Кажуть, ти малюєш ляльок, вони схожі на тебе. Ну, я не знаю. Один в один, правда. Правда, ну ви, це ви. Я не намагаюся це робити от навмисно. Навіть зачіска, як у вас. Дуже гарна, так, дуже гарна от. Дівчинка така а, вийшла. Да, а ось таких от лялічок це діткам для цього, для колисаночки. Можна ставити біля колисаночки, як так. ангел. Ну, я ви ж приїхали з Новомосковська, так, да. пані Олено? Да. Як в Новомосковську? Вас вже всі знають, як таку так. чудову майстриню. Так. Так. А чи є замовлення на портретні ляльки? Чи люди хочуть да. мати себе в міні-варіанті? Так, буває таке, що замовляють. Буває навіть просто по телефону дзвонять і кажуть, ось він там таке в нього волосся, такі в нього очі, ось він носить там таку, піджачок такий, такий там.
І все, і просто по цьому. І народився він ще в рік свинки. Зробіть, будь ласка, свиню в такому. Нічого собі. І це вже такий жарт, коли люди хочуть просто когось порадувати, так зробити таку смішну ляльку, і ви можете виконати таке завдання навіть для себе. Справді, пані Олено, я не знаю, чи ми встигнемо все показати так детально, але я, знаєте, хотіла ще дати такий невеличкий майстер-клас, можливість людям також втілити в життя свої задуми. І от я знаю, що ви підготувалися і до майстер-класу також, що у вас є фарби і є вже підготовлена лялька. Є підготовлена. Тільки їй треба очі зробити. Давайте ми почнемо, тому що час у нас так швидко завершується завжди. Ви будете малювати, а я буду показувати ляльок цих чудових, неймовірних тваринок, і ми таким чином зможемо зробити все, що запланували. Так? А я ще хотіла показати вам оцю чудову сову. Ну, я ще таких не бачила сов. Це видно, що людина робила і творча, і у якої є натхнення, і ми бачимо, що тут у неї і пір'ячко. Це що, справжнє совини? То пір'ячко з якоїсь пташки, то мені чоловік приніс. А ніби, знаєте, так, ніби сови. Ну, да, наче її. Дуже гарна задумка, і тут видно, що є такий капелюх у неї особливий. Ну і мудра. В неї очі вже набралися досвіду. Видно по цій пташці, що вона просто чудова. Така от сова. Тут можна кожну ляльку дивитися і просто з нею переживати якісь емоції. Тому що ляльки пані Олени, вони одразу привертають до себе увагу. Ну, а я ще хотіла, знаєте, показати, ось на кому ви будете малювати очки. Так. Хто це такий одразу, щоб ми бачили? Це, хто ж це? Домовичок Кузя. Із мультика, там, де Баба Яга вкрала Кузю, і це такий домовичок. Так, Кузя. В нього був ще друг Нафаня, десь він тут, по-моєму, та й Нафаня, він такий старий. А, і Нафаня є? Старичок, одно старичок Нафаня. Так, старичка, ми побачимо, і котик у них був. І котик був, Баба Яга там теж є, він вона з котом. А, так всі є, окрім Кузі. А Кузічки ми зробимо обличчя. Значить, як ми будемо робити обличчя? Ми спочатку підмалюємо йому щічки. Для цього ми беремо, ну це акрилова фарба, я вже казала, що вона не розмивається, це фарба для тканини. І буває іграшка ґрунтована, тобто ґрунтую спочатку тканину, а потім малюють. Але для отаких ляльок я не використовую ґрунт. Там ну, щоб вони були такі живіші трошки, є, так? Ну, я бачила, оця от, наприклад, оце сова ґрунтована. Так. Тобто ми бачимо, що тут все в неї вже основа підготовлена, і ви потім виготовляєте далі вже, що вам треба, малюєте, так? А ось Кузя вже готовий, в нього обличчя такого кольору, як нам треба. Так, я його спочатку намалювала олівцем, так як мало дуже часу, тому я вже підготувалась і намалювала олівцем. Але для щічок я не використовую дуже плотну фарбу. Я беру цю фарбочку і розмиваю це обличчя. Розмиваю. Ну, щоб трошки він такий був, живіший. Живіший, але хоч вона і готова, але все рівно я всю поверхню трошечки якби надаю такого рожевого відтінку. Це довгий процес, але я зараз спробую зробити швиденько. Я знаю просто, що ви настільки досвідчена майстриня, що можете зробити все швидко, а поки ви йому щічки отак розмальовуєте, я покажу тих решта із цієї компанії, хто у нас тут був. Значить, у нас тут, ну цей котик, це не звідси, це не той котик, це інший котик, але теж дуже гарний. В нього рухаються ніжки, в нього рухаються ручки. Це вже інша технологія виробництва ляльки. Отут бачимо, що у нього є ще такий шарфик. Ну, він для вже для основи там інша тканина. Дивіться, тут тканина габардін. Це проста тканина, яка використовується для спідниць, для сукні. А тут м'якенька. А там м'якенька, тому що це котик. Я вирішила зробити таку м'якеньку тканину. Ну, котик може теж висіти. Так. Ми його, мабуть, сюди і почепимо, нехай він тут побуде. Бачите, тепер, який він гарний. Так, дивіться, я зробила підсвітку, так, а тепер
замальовую очі, ну, воно якщо мокре, може розійтись. Дома я підсушую феном. Ага, для трошки волосся. Треба підсушити. Да, так? Ну, нехай треба, трошки побуде, може пізніше. Його можна треба, буде, да, очки зробити. Ну, я поки білим. Я так, біле поки можна, так. Да. Так, звичайно. Поки, тобі... Дивіться, ось очі намальовані тут. І тепер ми можемо білим зафарбувати глазик. Раз зафарбувати. Ну, там, де яблуко. Так, да, там, у де нас... глазне яблучко. Так. Ми його замальовуємо так, як замальовуємо, треба. Замальовуємо, так. Тут такий послідовний процес. Я... Завжди дітям на уроках кажу, ви просто не знаєте, кажу, як раніше робилось фото. Воно проявлялось послідовно. От так само ми і малюємо послідовно. Зараз у вас все готове, все на комп'ютері. Ну от. Так, так. Просто да. Ніхто не розуміє, да. Наскільки може бути да. складним так. і трудоємким да. цей процес. Ну, і, угу. да. І от тепер ми можемо зробити глаз. Я домішую білил. Тому що хочу зробити його такі блакитні йому очі. Ось, якщо так показати, подивіться, є вже колір, трошки да. вимальовується. Так. Ми бачимо, так. що очки вже да. готові, і тепер, але треба їх да. навести. І тепер ми малюємо. Що таке? Угу. Це ви берете тепер блакитну фарбу, блакитну так, фарбу, щоб вона да. була яскравою. Так, з білилами. І я малюю спочатку зрачок, але зрачок у нас складається з декілька ж частин. Угу. Так? У нього є кристалики, ще яким ми дивимось, то ми зараз ще спочатку... Ще кристалики, да, ой, буде кристалик. Ну, це вже справжні да. будуть очі. Так, да, ось ми робимо. Я не обіцяю, що це буде дуже гарно, тому ну, що... Ну, відблиск буде ж також, так? Так, за скоростю з такою... Так, ну добре. Так. Пані Олена, а ви малюйте, не поспішайте, так, не так. поспішайте. Трошки угу. часу є. Ага, так, ось він цей... На Фані да, тут ви на Фаня, бачимо, так. що він такий, да. ось він який такий суровий, такий, чоловік. Ну всі ж пам'ятають його, да. він такий смішний, от, і, ну і в нього ще є мішечок з добром і щастям, так що так. все буде добре. Він десь сидить, тобто на Фаня це така іграшка, яку можна посадити. Ось. Так, у нього так зшиті ці ножки, щоб він може сидіти, вже зігнуті. Ага, і він бачимо, що тут сидить, і нікуди він не подінеться. Да. Він нам усім бажає добра та угу. щастя. А тепер покажемо ось таких жіночок, так. ось які вони. Так, це також. Вже котик, цього... а ось він цей котик, да, ну, це цей той котик, котик, який був у так, неї. Так, цей котик, угу. який був у неї. Тепер дивіться, на оцю просушену вже поверхню ока ми можемо намалювати сам зрачок. Угу. Ось уже оцю плямочку. Яким дивиться, буде він дивитись. І крім цього ще, треба обвести отут контур. Угу. Зробити такий яскравий радужну. Вигляд для да. того, щоб Нафаня вже посміхався. Так. І щоб очима ми бачили, що в нього да. очі світяться. Ми ж пам'ятаємо, який він був добрий. І треба, щоб ось цей образ також відповідав нашій ляльці. Ой, вибачте. Що? Я без очки, я забула очки. А, так, я тепер так. Я не можу, я не дуже добре бачу. Думаю, що таке, чому я не бачу? Ага, ось воно що. Ну, то я думаю, що ви так, вже знаєте. Так, якось вже ми домалюємо на помацьки. Якось, угу. я думаю, щось мені не те. Так, а очки так. все одно в нього так, гарні. От уже в нього очки промальовуються. Бачимо. І поки підсихають очки, ми можемо йому трошки підмалювати губи, але губи ми будемо використовувати не тільки рожевий, але й коричневий колір, для того, щоб не дуже яскравий угу. був. А дивіться, я ще поки ви малюєте, я ще покажу угу. отаких господинь. Це така от вона україночка. Ось ми бачимо, що у неї є... спідня тут білизна, бачимо, що вона вишита з гарною вишивкою. У неї є зверху і такий кафтан, і ми бачимо, що в неї є ще і блуза така гарна вишиваночка. І намисто, звичайно, і як в неї зав'язана хустка, що тут такого? Дуже гарна лялька. Ну, я хочу зараз звернути увагу наших глядачів на те, що у вас настільки різнопланові ляльки, різні за стилістикою, за характером, за образом і взагалі за тим, як вони виготовляються. Дуже різні, дуже. Бачимо, що для цієї ляльки спеціально була пошита і вишита ось така гарна сумочка. В цій так. сумці вона може так. носити все, що завгодно, але саме така лялька дуже вже гарна, колоритна.
Так, є. А ще я хочу показати вам ще таку дівчину в купальнику. Слухайте, ну просто яку ляльку не візьмеш, і скрізь дивишся, наскільки це гарно. Пляжна тіточка. Ось вона, яка ця дівчина в купальнику. Бачите, вона пішла на пляж, зібралася. У неї є парасоля. У неї парасоля, ви бачили? І є на чому лежати. У неї, окрім парасолі, ще і таке покривальце, так, лежачок, і у неї все зав'язане тут, вона вже така задоволена. Ви ж бачите, яка ця гарна дівчина, отака пляжна дівчинка. Так теж можна її підвісити, ну, просто цікаві, з гумором, ну, неймовірні ляльки. І є ще і русалочка, так? Я не знаю, тут стільки всього є, не знаю, за що хапатися, щоб показати. Пані Олено, ви просто нас застали, як то кажуть, тут не готовими до того, щоб все це показати. Але я думаю, що разом усе ми можемо вам показати, аби ви це побачили, так? Тому що, ну, справді, неймовірні речі. Я ще хочу продовжити, дивіться, після того, як ми промалювали, ми починаємо від світлого до темного. Після того, як ми промалювали один світлий, потім ще світліший, потім темніший, і потім ми вже обводимо. Коли у нас кінцевий результат, у нас обводка. І потім бровки йому треба ще домалювати. Да, ага. І бровки. А віки малюєте? І віки. Малюю, так. Віки, а ви казали, у вас, дивіться, як у вас все добре вийшло. Подивіться, який він гарний. Ні, в нього ще тут не все. Тут йому ще трошки, треба... але трошки. В принципі він такий вже, знаєте, готовий, ну, вже видно, майже. Да. Готовий, але це на скору руку. І тоді обов'язково треба зробити цей блік. Ось, дивіться. Так. Біленьким, так? Біленьким. Трошки. Оце біленька дає оцю живе око. О, дивіться, дивіться. Коли... він одразу так почав посміхатися. Да. Одразу ми бачимо, що наш Кузя починає посміхатися. Надзвичайно гарний. Так, вже він веселіший, а коли додадуться ще брови яскраві і віки, то він ще буде гарніший. Брові, бровки в нього вже там є трошечки. Ну, я думаю, що... так, тепер зрозуміло. Я ще, знаєте, ще, ну, так, зрозуміло, звичайно. Я ще хочу, ну, не можу не показати вам того зайця. Це просто диво-лялька. Він, звичайно, що, мабуть, різдвяний той заяць, тому що замерз, і ми бачимо, що в нього теплий одяг, що в нього є ось тут все накинуте. Ну, це така, це дівчинка чи хлопчик? Це дівчинка, це ж дівчинка, в неї пальто. Бачимо, так? У неї капюшончик такий. Пальто, капюшон, така гарна, гарна. У нього і берет є, і там дзеленчить ще колокольчик. Так, ось як він, як ця дівчинка може дзеленчати. Дуже теплі валянки, це можна взагалі витримувати різні температури. От все, знову ж, багато технік. Я бачу, що це навіть, ну, така тканина тепла. Можливо, навіть, я не знаю, чи ви тут шили, так? Це все шили, пришито. Це все шито, але інколи думають, що це валяно. Так, схоже на валяні валянки. На валяні речі, так. Ну, неймовірно, гарно дуже. Схожі на тільди, але не тільди, ці ляльки. Це така схожа. Тільда – це коли? Це тільда. Тому що в них крапки замість очей, а в моїх ляльок у всіх є очі. Ось я йому вже вії підмалювала, бровки підмалювала. О, ось який так, гарний. Да. Ну, Кузя, такий, да. І знову ж таки, він трошки теж на ваш схожий. Ну, я бачите, я не намагаюся це зробити. Це так і повинно бути. Художник передає свої враження якісь. Я думаю, що зараз наші оператори покажуть загалом, що тут є, покажуть оцю всю неймовірну красу, тому що тут і котики ось там у нас є, тут є равлики, і є лисички навіть. Ось там миша така гарна. То криса. Криса, так. Ага, так. То криса. Ну, стільки всього, що просто не перелічити. А це диванний кіт. Так, і ось диванний такий, котик. Да. І там ще ми бачимо, що є навіть такий смугленький хтось. Так? Це така дівчинка. Дівчинка смугленька. З африканка, да, така дуже гарна. Да, ой, афроамериканка. Яка гарна. Ой, чоловіка нічого, він не витримав. Нічого страшного. Ось така афроамериканка теж у вас є. Да. Неймовірно гарна. Бачимо, наскільки колоритними можуть бути ляльки. І я просто надзвичайно вдячна вам, що ви все це принесли, і ми мали змогу познайомитися з таким різноманіттям стилів ляльок, як їх можна зробити, як можна прикрасити, як оздобити. Мені здається, що це взагалі вже зараз у вас
вас просто стиль життя такий з'явився, так. Тому що кожна лялька, вона справді може надихнути після того, як ви її зробили, і ми вже бачимо, який результат. А Кузя вийшов. Кузя вийшов з посміхненими очками, вийшов, дуже гарний. Просто дуже мало швидко, часу. Але ж ми ж бачимо, який він гарний. Я вам дуже дякую, пані Олено, що так сьогодні все це вийшло, і ми сподіваємося ще, звичайно, познайомитися з іншими вашими ляльками, тому з радістю будемо чекати вас у нашій студії. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.